На Черкащині пройшов трактор-фест. На міцність випробовували сільських механізаторів. Ті мали виконати кілька вправ, але майже ювелірних. Наприклад, ковшем відкоркувати пляшку пива. Трактористів-віртуозів бачили наші кореспонденти. У черкаських хліборобів активний вихідний. Вони змагаються у майстерності керувати сільгосптехнікою. Піруети слалом та швидкісні перегони на тракторі. Ось такий він трактор-фест. З кожним виконаним завданням водії доводять глядачам, що сільськогосподарська техніка може не тільки землю обробляти. У майстерних руках звичайний навантажувач здатен і фейерверк запустити, і підкурити цигарку, і навіть пляшку пива відкрити. Помірятися силами на цей фестиваль з'їхалися трактористи з усієї Черкащини. Юрій на таких змаганнях не новачок. З усіма вправами впорався на відмінно. Та перчинка його виступу – проїзд на задніх колесах. Подивився, як деякі рекордсмени в Києві, наприклад, один француз, він зробив таке наподобие. Тільки він зробив і заднім, і переднім ходом. Я тільки вмію заднім. А буду на той рік старатися, якщо пригласять мене сюди, то попробую перед. Глядачів фестивалю в десятки разів більш, ніж учасників. Для гостей цього року особливий дрес-код – обов'язкова вишиванка. Руслан Бойко всі умови змагань виконав. Вишиванку одягнув, навіть приїхав на патріотичному бронетранспортері із конкретною метою. При наявності такого брата, в лапках, сусіда, кожен тракторист має володіти не тільки прекрасно садити хліб, орати поле і так далі. Він має правильно їздити і БТРом, і танком, щоб цю землю, яку він оре, цей хліб боронити. На сам кінець змагань організатори влаштували швидкісні перегони між БТРом і трактором. Символічно виграла мирна техніка. Ольга Коростельова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область.